овен. Зараз у вас багато планів, які вимагають великих матеріальних витрат. Корисно думати про те, як розширити джерела доходу і як робити свою роботу ефективніше, витрачаючи менше часу. Тілець. Дійте строго у рамках завдань, які ставить життя, виконуючи свій обов'язок і використовуючи даровані долею шанси. Не метушіться і не займайтеся всім потроху. Доводьте почати до кінця. Близнюки. Хороший день, щоб чогось навчитися, впорядкувати якусь частину улюбленого простору у будинку чи на роботі. Взагалі, атмосфера дня схиляє до практичності та обов'язковості. Рак. Спокійний день. Орієнтуйтесь по ситуації. Якщо доведеться займатися не тим, чим планували, значить так треба. Звертайте увагу на сигнали та знаки. Теми, що виникли зараз, можуть розвиватися потім весь місяць. Навіть у ситуації невизначеності чиніть мудро. Лев. День сприяє тісним, глибоким та емоційним контактам. Буде відчуватися потреба у захищеності, прагнення захистити себе від чужого втручання. Добре присвятити цей час домашнім справам та спілкуванню з сім'єю. Діва. На роботі обстановка буде спокійною. Можна займатися звичайною рутинною роботою, корисно сконцентруватися на систематизації інформації, наведенні порядку. Відносини у колективі або групі, де проходить більша частина вашого часу, будуть насичені емоціями. Терези. Життя стає все цікавішим. І можливості виникають, здавалося б, на порожньому місці. Ви можете відзначити, що масштаб вкладеної праці не обов'язково корелює із результатами. І багато речей відбуваються без особливих зусиль із вашого боку. Але потрібно вчасно підправляти розвиток ситуацій так, як це потрібно вам. І будувати відносини з людьми, які можуть бути вам корисні тим чи іншим чином. Скорпіон. Ранок – відмінний час для покупок. Не відмовляйтеся від відвідування розважальних заходів, поїздок на короткі відстані, зустрічей з колегами у неформальній обстановці. Любовні зустрічі сьогодні принесуть очікувані позитивні емоції. Стрілець. Удача буде з вами. Ви будете помітні, але потрібно не тільки отримувати задоволення від приємних новин і взаємодії, але й максимально використовувати ті можливості, які можуть з'явитися у вашому житті. Козиріг. Ваш успіх сьогодні залежатиме від ділової спритності і уміння швидко орієнтуватись у нових обставинах, щоб вчасно вихопити сприятливу ноту з-поміж несуттєвих клопотів буденності. Водолій. В цей день добре починати програми, пов'язані з оздоровленням, особливо розраховані на тривалий термін. Для початку важлива обстановка і коло спілкування. Під час занять особливими справами і захопленнями у вас можуть з'явитися нові ідеї щодо своєї основної діяльності. Риби. Сонце переходить в риби. Гострота деяких тем помітно знизиться. Вам стане легше реагувати на багато речей, які ще недавно так пригнічували або тримали у певній залежності. Буде простіше пояснюватись та домовлятися. Таким був наш астрологічний гороскоп, але пам'ятайте, що ви самі, а не зірки, архітектори власної долі.